Вітаю у промову. Напевно, вас, як і мене, зачаровує краса та загадковість нашої мови. Як би довго ми її не вивчали, в ній все одно знайдуться для нас таємничі скарби. Сьогодні додамо до вашої мовної скарбнички цікаві слівця на літеру «Д». Замість словосполуки «правду кажучи» можна вжити одне влучне слово – «далебі», тобто «справді», «дійсно». Синонімом до слова «тремтіти», «дрижати», «дрижаки ловити» є дієслово «дриготіти». Російське «мєлач», яке зазвичай говоримо на дрібні гроші, українською – «дрібнота» або просто «дрібняки». Російські кішечки заточують свої кіхтики на царапках, а от українським кицюням потрібні дряпочки, дряпалки чи просто дряпки. Цим словом, до речі, також називають металеві скрипки для посуду. Якщо ж маєте щось у невеликій кількості, зовсім мало, то говоріть слово «дещиця» – незначна кількість чого-небудь, трохи, або ж якась дрібниця, абищиця. Не забуваймо й про слово «достоту», що означає «точно» або «справді», «дійсно», «істинно». Говоріть українською правильно, урізноманітнюйте свою мову чудовими українськими словами. Це не якісь «дещиці», далебі вони «достоту» знадобляться.